Чи все ми зробили тоді? Саме під таким гаслом в стінах Донецького національного університету пройшов круглий стіл, присвячений 4-й річниці Донецького майдану. Саме в цей день, 13 березня, викладачі та студенти зібрались, щоб згадати події Донецького майдану та поділитись своїм незмінним досвідом згуртування заради спільної ідеї зберегти свою альма-матер в Україні. Стіну десь в серці питання, чи все ми зробили правильно? Чи доклали всі зусиль? У той час, коли могли це зробити. Донецький національний університет, який був захоплений, приїхав 4 роки тому і зробив свій вибір. Зробив вибір не на користь комфорту, а на користь свободи і України. Знаєте, кажуть, історія може жити тоді, коли є кому її розповісти. І вам дуже вдячна, що ви сьогодні з нами, тому що це не стільки важливо для нас, для вас. Це важливо для нас. Нам треба про це говорити. Вже 4 роки університет існує у місті Вінниця. Але Тавро-Донбас не боровся. В журналістських колах та колах політики спливає часто, каже ректор університету. Сьогодні вже 4 роки, як ми тут у Вінниці. Ми сьогодні в журналістських колах політиків дуже часто говорять про те, що та от вся причина в тому, що Донбас не боровся, що не було протистояння тим силам, тому от так вийшло, що винні ті люди, які там жили, які там проживали. Але проблема, мабуть, полягала в тому, що нашому Донецькому майдану не хватило сил. А все було проти майдану. Міліція нічого не робила. Державні службовці відсторонились від виконання своїх обов'язків. І люди були кинуті на призволяще. Серед запрошених спікерів – ветерани АТО та учасники руху «Опори у Донецьку» Олександр Шуліка та Олександр Соболь, а також Станіслав Федорчук – політолог, публіцист та голова правління Українська народна рада Донеччини та Луганщини. Донецький майдан був, і виник він завдяки ініціативним студентам та викладачам тоді ще Донецького національного університету, а наразі університету імені Василя Стуса, ділиться Станіслав Федорчук. Донецький майдан дійсно виник як ініціатива студентів Донецького національного університету, які прийшли підтримати європейські прагнення України до пам'ятника Шевченка в Донецьку. Пізніше до цих студентів долучилися представники різногромадських політичних середовищ. І я би сказав, що за все політичне життя Донецька, з моменту, як була отримана незалежність, це найбільша за своєю тривалістю громадсько-політична акція. Учасники руху «Опори у Донецьку» події березня пам'ятають добре, адже намагались зробити все, аби вплинути своїми діями на ситуацію у Донецьку та звернути увагу виконавчої влади. Ті события 13 марта ми давали інформацію, передавали інформацію і в Київ, і руководству СБУ, і МВД, о том, що з номерами автобусів, з численністю людей, которые приехали с Ростовской области и из Воронежа, приезжали. Номера автобусов, где они расселились, их количество. Но эта информация, может быть, она вложилась как статистика, но по ней не принимаются никакие решения. Саме березень 14-го року був початком війни жителів Донеччини за власний край і початком нової історії справжнього українського Донбасу, поділився Олександр Соболь. Березень 14-го року остаточно поділив Донбас для мене на той Донбас, який ми знаємо зараз, який у вигнанні, на жаль, тобто на український Донбас, да, і на решту. Тобто я вважаю, що 13 березня – це початок нашої війни, війни донецьких, за власний край. Я вважаю, що це є така точка відліку, з якої можна вести історію справжнього українського Донбасу на жаль. Людьми керувала віра, аби йти, виступати, виборювати. Бачилася віра людей в тих, хто виходили туди. В те, що це абсолютно органічний, абсолютно правильний для цих людей крок. Треба йти, виступати, виборювати, відстоювати. Це при тому, що всі
чудово розуміли ситуацію по Донецьку, чудово розуміли, що в будь-який момент на нас пошлють, скажімо, людей, які не ботаніки, да? І які знають, як використовувати кастет, як використовувати залізний прут, як використовувати ніж і таке інше. Роман Гринюк подякував студентів та викладачів вишу, які не підтримали ідею «Русского міра», а об'єднавшись, дали друге життя рідному університету під державним прапором. Я дуже вдячний, безперечно, в першу чергу, тим всім студентам, які підтримали ідею переміщення університету, які були разом з нами з першого дня становлення університету тут у Вінниці. Я дуже вдячний своїм колегам, викладачам, співробітникам, всім тим, хто крок за кроком спочатку робив все для становлення, а сьогодні робить все для того, щоб ми розвивалися як Донецький національний університет. Гості заходу могли ознайомитися зі світлинами подій Донецького майдану та згодом прийняти участь у флешмобі «Донецьк, повертайся додому». Анастасія Клименко, Сергій Вишньовський, Власне інфо.